Вітаю на моєму каналі. В цьому відео буду працювати з вже давно вилитими деталями з алюмінію, а саме корпус першої коробки передач. Потрібно виготовити всі внутрішні деталі коробки та розточити отвори під підшипники в кришках. І бажано це все зробити досить точно. До речі, дякую своїм глядачам за активність в коментарях під минулим відео про трактор Т-150. Коли я запитав про диск зчеплення, а саме з чого його зробити, то мені запропонували стільки варіантів, що про деякі з них я навіть і не думав. Далі покажу, на якому з варіантів я зупинився. Ну а зараз хочу подякувати людям, які підтримують мій проект трактора Т-150. Придбав я ось такі матеріали, які підуть на 2 коробки передач. А ось і матеріали, з допомогою яких спробую зробити маленький диск зчеплення. Це теплостійкий клей ВС-10 та ось така накладка на диск зчеплення від якогось вантажного автомобіля. Чесно кажучи, я й не знав, що можна придбати ось таку накладку, без отворів, перфорацій і так далі. Дякую за гарні поради в коментарях. Переходимо до виготовлення деталей коробки. Ось що саме будемо робити: 2 великих зубчастих колеса вторинного вала та сам вал, і також первинний вал. Почнемо роботу з первинного вала. Відріжу заготовки стрічковою пилою і можна переходити до токарного верстата. Зараз токарна обробка, можна сказати, завершена. За кадром ще просвердлив наскрізний отвір, через який можна буде натискати на диск зчеплення. Заготовка первинного вала є. Переходимо до обробки вторинного вала.
токарні роботи поки що завершені. Переходимо до нарізання зубів на зубчастих колесах первинного вала. Щоб при нарізанні зубів заготовку не відгинало, знадобиться ось така задня бабка. Давно мені було потрібно таке доповнення до поворотного столика. І ось нарешті воно в мене з'явилося. Придбав цю задню бабку на барахолці ось в такому стані. Судячи з слідів експлуатації, у минулого власника вона була в ролі ковадла. Зараз це все швиденько виправимо, і інструмент буде майже як новий. Почнемо з нарізання зубів меншого колеса. Кількість зубів 20. Встановлюю на оправку відповідну дискову модульну фрезу. Виставляю центр фрези і заготовки в одній горизонтальній площині. Роблю торкання до заготовки і врізаюсь на потрібну глибину. Тепер роблю ось таке співвідношення. 90 – це передаточне число редуктора поворотного столика. 20 – це потрібна кількість зубів. Скорочуємо і отримуємо 4 цілих – це 4 повних оберта привідної ручки столика. 20 – це коло на диску, на якому всього 20 отворів. 10 – це потрібно налаштувати сектор так, щоб між його ніжками було 10 отворів. Відлік починається з нуля. Все налаштовано, можна починати. Перша впадина готова. Тепер потрібно зробити 4 повних оберти і 10 отворів в секторі, і можна нарізати наступну впадину. Одне зубчасте колесо готове. Змінюю ріжучий інструмент, змінюю диск з отворами і можна нарізати наступне зубчасте колесо. Первинний вал повністю готовий. Зараз буду робити зубчасті колеса вторинного вала.
Робитиму їх з ось цих бронзових заготовок. Одна заготовка зубчастого колеса є. За кадром зробив заготовку ще одного зубчастого колеса, відрізаю її і можна переходити до нарізання зубів на них. Зубчасті колеса готові. За кадром зробив ось таку деталь, яка і буде по черзі вмикати одну або іншу передачі. Залишилося зробити в ній отвори з штифтами, які будуть заходити в отвори на зубчастих колесах. Тепер такі ж самі отвори потрібно зробити на зубчастих колесах.
Зубчасті колеса повністю готові. Зараз на вторинному валу потрібно зробити два пази під шпонку 3 мм. Робитиму це фрезою діаметром 2 мм. Ну і ось так виглядатиме вторинний вал в зібраному стані. Залишилося тільки запресувати штифти в отвори цієї деталі. Внутрішні деталі коробки передач готові. Переходимо до обробки корпусу. А саме потрібно розточити отвори під підшипники первинного та вторинного валів. Місця під підшипники первинного вала готові. Тепер, щоб зробити розточку для підшипників вторинного вала, використаю поворотний стіл. З допомогою індикатора виставив шпиндель верстата, ось цей отвір і поворотний стіл в одну вісь. Тепер потрібно від'їхати по осі X на ось таку відстань, і потім з допомогою індикатора та повороту столика знайти центр отвору, грубо кажучи, по осі Y. Посадки підшипників готові. Зараз зробимо отвори, щоб з'єднати кришки та корпус коробки передач.
корпусом коробки поки що все. В кришках також зробив ще ось такі два отвори. В них буде встановлений ось такий пруток, на якому буде встановлена вилочка, яка і буде вмикати і вимикати передачі. Всі деталі коробки передач готові, можна все збирати. Також був зроблений ось цей отвір, щоб можна було контролювати рівень мастила. Коробка передач, можна сказати, на 90% готова. Фінальне збирання з ущільнювачами та мастилом буде трохи пізніше, так як вона ще не раз буде розбиратися. Сам диск зчеплення виготовимо вже в наступних відео, ну а поки що просто з'єднаю двигун з коробкою передач і встановимо їх в раму трактора. Ну і на даний момент маємо такий результат. Так, розумію, що робота з цим проектом дуже уповільнилась на даний момент, і відразу відповім на останні коментарі, де я пропадаю, чому так довго немає відео. Все просто, дуже багато іншої роботи, і я фізично не встигаю займатися проектом.
Однак все-таки знаходжу хвилини, які я можу виділити на роботу з цим трактором. І це відео тому підтвердження. Проект я ні в якому разі не можу закинути, так як це моє хобі. Мені подобається подібна робота. Тому наступні серії про проект трактора Т-150 обов'язково будуть. На такому моменті дане відео, можна сказати, завершене, але кому цікаво, ще хочу показати те, що я дуже давно хотів придбати собі в майстерню. І ось цей момент настав. Приїхали до мене ось такі коробочки, а всередині пристрій цифрової індикації. В цій коробці дисплей на 3 осі, а це 3 лінійки довжиною 600, 600 і 400 мм. В комплекті з дисплеєм кабель живлення та елементи кріплення самого дисплея. В коробці з лінійкою є захисний кожух. Сама лінійка, її роздільна здатність 5 мікрон, і також елементи кріплення лінійки. Ось так виглядає весь комплект, що я придбав для своїх 2 верстатів. Одна лінійка буде на повздовжній подачі фрезерного столу, друга буде на поперечній, а третю лінійку встановлю на повздовжню подачу токарного верстата. І це все підключиться на один дисплей. Особисто для мене більше лінійок не потрібно, так як поперечна подача на токарному верстаті є досить точна, та й на вертикальну подачу фрезера теж не бачу потреби встановлювати лінійку. А зараз ввімкнемо дисплей, поглянемо на сам інтерфейс. Ось так виглядає, можна сказати, головний екран. Сподобалось, що зображення чітко видно під будь-яким кутом. Різних функцій тут дуже багато, у всьому цьому потрібно буде ще розібратись. Ну і я думаю, ви помітили, на якій мові всі функції, меню і так далі. Даний прилад дуже сподобався, вже уявляю, наскільки він додасть зручності в роботі на моїх верстатах. Вже в наступних відео покажу, як це все буде встановлене на верстати і як воно працює. Де таке можна придбати, як завжди залишу посилання в описі під цим відео та закріпленому коментарі. На цьому в мене все. До наступних серій.